У день захисника України ми вирішили поговорити із людиною, яка точно знає, чим живе українська армія. Капітан запасу, волонтер армії Сос Олександр Фощан. У нас у гостях. Доброго ранку, пане Олександре. Доброго ранку. Ну Доброго і принагідно зі святом з Днем захисника а, України. Звичайно. Дякую вас, але насправді це більше свято і привітання тим хлопцям, які зараз на фронті. І безпосередньо захищають нас з вами усе таки, все таки з огляду на свято на день захисника України. Не всі чоловіки є захисниками, не всі захисники є чоловіками. Чи є ж це свято? Поясніть, будь ласка. Я би ще уточнив не тільки чоловіки, uh -huh. а й жінки, тому що це свято не захисника як чоловіка, да, яке було галя 23 февраля. Колись це захисника дійсно це свято захисників, тобто, це і жінки, і чоловіки, які. Бронять нашу державу, Отак так я уточнив би армія Сос працює з 2014 року. Мій особистий досвід це коли ми завдяки армії Сос змогли запакувати цілий підрозділ чоту в Азові. Тоді mm -hmm. і цей підрозділ одним з перших заходив у Широкіне. До речі, тоді майже всі допомагали. Тоді волонтерський рух був дуже сильним і дуже потужним. Наскільки люди допомагають зараз? Наскільки по армії Сос помітно якась динаміка? Ну, це дуже помітно. Звичайно, це е, не 14, не 15, не 2016 рік, хоча вже тоді-16 15 почали менше надходжень е, фінансових саме. Але е, тут насправді знаєте, якщо тоді було потрібно все і дійсно там величезні кошти витрачалися на будь-які е, знаряддя, форму, берці, е, шоломи, бронезахист, да, бронежилети. Ті ж звичайні, там та а, шкарпетки, зубні щотки, шкарпетки, шапки і все. навіть прапори України. Прапори Тоді України були на, вони... на складі армії так, СОС і їх так. дуже хотіли прапори на фронті. Прапори України, то взагалі, ти, якщо ти їдеш, у тебе прапори повинно було бути 20-30%, тому що вони 100% розійдуться всі. Дуже швидко сходила. За, да, завжди хлопці просили. Обов'язково, щоб був ну прапори ми обов'язково. Вже, звичайно, цього не потрібно. Да? Ну і плюс, все ж таки, давайте зробимо 14 рік, 20 рік, 6 років війни у людей ну, хтось, можливо, втомився. Да? Хтось у когось вже прийшов той страх, що війна десь далеко, і вона і, не про мене. і вона не про мене дійсно, але. Знаєте, в мене у самого було таке дежавю. Я зазвичай ми їздили на фронт на машині, да? от, ну, це займало там близько там, з ночівкою, ну там дві доби, грубо кажучи. Да? А от один раз я їхав через Дніпро, забрав там машину, завіз її під, під Донецька, залишив на позиціях у хлопців, у них переночував, назад повертався потягом. Потягом, який з Константинівки, це швидкий, да? скоро швидкий. І там дві з половиною чи скільки воно там? Я не пам'ятаю, скільки воно да, чотири? Ні, воно там за п'ять годин приблизно. О, ну, да. Трошки більше, ніж п'ять годин. п'ять з половиною. І це мене так вразило, тому що я за шість годин, я мене вразило, хоча я як би, там уже скільки разів бував, за шість годин я з лінії фронту приїхав в Київ. Я навіть тоді пост написав під цим враженням, що нас від війни всього навсього ну, відстань шість з половиною годин. Ви досі цього не розумієте, якщо щось. Ото люди. Ну, да, хтось пройшов фінанси не ті, тому звичайно, допомога впала. Але а, хто ті люди, просилося. які допомагають Просило. зараз, чи є такий якийсь профіль? От хто перераховує все ще? Угу. Чи є спонтанні, чи це якісь підсвята люди? Я знаю, що багато хто організовує, наприклад, під свій день народження. Якщо ви хочете мене привітати, ось, будь ласка, наприклад, армія СОС, закиньте туди суму, і це буде найкращим привітанням для мене, для людини, яка сама не є ані волонтером армії СОС, ані а просто звичайна людина. Які це люди зараз? Ну, знаєте, мені важко сказати, скажімо так, ми ж не проводили це да, хто ви є, чим працюєте, але от то, що ви назвали, так воно і працює. Ну принаймні в моїй компанії так працює, то точно що дуже. І ще з 2014 року вітання з Днем народження передавалося в армію СОС. Там досі в мене на роботі танк стоїть і туди, кошти постійно хтось складає. Я не бачу, приходжу, там кошти є. От зазвичай, от ну, якщо брати, наприклад, мій колектив, де я працюю. В принципі, це одні вже ті самі люди, да, які постійно допомагають. Є люди, які підключаються, якщо в тебе є якийсь проект, ти пишеш, що дивіться, от є такий, такий запит, нам потрібна така-така сума, вона піде туди-туди, допомагайте. Тоді вони, вони підключаються. А є частина людей, яка просто не нагадуючи просто, ой, щось я давно не допомагав, от, будь ласка, там візьми там стільки-то коштів там, на, на армію СОС, що ви там робите, робіть. А чого зараз найбільше потребують українські військові? Минуло шість років. Потреби змінилися? Потреби змінилися в тому, що у нас все ж таки досі не вистачає високотехнологічного обладнання. От навіть з звичайних ті ж самих комп'ютерів, моніторів, які просто необхідні, як у вас на робочому місці, да, це просто без якого без нікуди, не можна так. працювати. Так само і в армії без. Звичайного комп'ютера і монітора працювати неможливо, тому що навіть там якісь там набрати документи, да, все одно воно потрібно. А враховуючи, що на даний час ми продовжуємо наші технологічні напрямки, це планшети армії Сос і тв приставки армії СОС, да, це коли на великому екрані там 45 більше дюймів на телевізорі, ти можеш розгорнути. Чудову сучасну, свіжу, супутникову карту місцевості, да, з гарною деталізацією, туди нанести всі необхідні позначки, да, позначити там позиції ворога, туди ж можуть це зробити за допомогою планшети, нанести хлопці, які там десь там на передовій походили, побачили, поставили позначки, надіслали. І це все в тебе, наприклад, на КСП батальйона зливається в одну велику мапу, на якій намальовано все, що тобі потрібно. Тобто Відповідно, офіцер може прийти і оцінити ситуацію а від вірності і повноти інформації буде правильно прийняте рішення да, в відповідний момент. От таких от речей не вистачає. Добре, ми продовжимо цю розмову. Олександр Фощан у нашій студії, капітан запасу і волонтер армії СОС говоримо про те, а якими є волонтерські дії на підтримку українського війська на шостому році війни. Залишайтеся на радіо НВ. Це Юлія Петрова і Павло Новіков. Ми скоро повернемось. Що ж, ми повертаємося до гостьової студії нового ранку, і сьогодні у день захисника України ми говоримо із Олександром Фущаном, капітаном запасу, волонтером армії СОС, продовжуємо нашу розмову. Говорили ми про те, чого зараз найбільше потребують у війську українському, так говорили про високотехнологічні штуки, які дійсно завжди потрібні, без яких нікуди ніяк і нічого не відбуватиметься. Скажіть, будь ласка, наступне моє запитання: а як ви координуєте свої зусилля? Як розумієте, що та чи інша тех? Техніка потрібна тій чи іншій частині. З, з ким ви домовляєтеся, з ким ви розмовляєте? Гарне питання. Я сам от ви задали питання: я думаю, як же ми координуємо і з ким, як домовляємось. Насправді, просто вже є сталі рішення, які за роки ми вже напрацювали. Наприклад. По планшетам ми чітко знаємо, яку модель планшета саме не з дорогих, а з дешевих варіантів, тому і що, вибачте, це і потрібних, так. які будуть дійсно працювати, які будуть відповідати технічним вимогам, які будуть абсолютно нормально, програмне забезпечення там це все. Показувати карти і тому подібне. А, то ми знаємо, що, наприклад, така модель, да, ми її купуємо. Ну, наприклад, з телевізорами тут це простіше. Да, тут великі монітори, HDMI є там, якщо там ще 4К взагалі супер. І, ну, але там вже все в залежності від фінансів, ми ж розуміємо, що ціна відразу ж там е, Можна уточнити? Я знаю, що у вас на сайті абсолютно прозора звітність. Ви щомісяця викладаєте і да. щоквартально до копійки, і так. доходи, і витрати, сертифікат прозорості порядності. Має армія Сос. От скільки зараз є у вас в пам'яті, скільки у вас планшетів вже відправлено на фронт? І чи є інформація про найбільш довгоживучі, тому що техніка, ми розуміємо, вона не може жити вічно. Ну, я думаю, так по нашим підрахункам, більше 16 тисяч інсталяцій. 16 тисяч інсталяцій. інсталяцій. Це інсталяції. Ага. А, тобто ми ж не тільки свої планшети то, що купуємо. Нам дуже багато хлопцям з армії СОС просто. Вони там вже працюють, а їм на нову пошту присилаються, вони там по вечорам сідають, переписують, записують, заливають, оновлюють карти, відправляють назад. Ну, 16 тисяч інсталяцій, по планшетам я не знаю, ну точно більше 10 тисяч, напевно. Це особисто, напевно, що ми зробили. А... Це дуже круто. Є другий проект, який для мене ще більш. Потужний, не знаю, чи такий натхненний. Во це авіація, безпілотна авіація армії СОС. Розкажіть, як у цьому зараз чи ви літаєте, чи ваші борти літають? Е, ну, борти наші літають, тому що е, найголовніший наш скажімо так, результат діяльності армії СОС це е, безпілотний літальний апарат, ну фактично комплекс Валькірія. Який відповідає всім технічним вимогам, всім технічним стандартам і задовольняє всіх своїми характеристиками. А на даний момент, якщо не помиляюсь, 15 чи 16 комплексів літає в Збройних силах України волонтерських армія СОС, які ми на сьогодні продовжуємо підтримувати технічно, тобто проводиться там періодичний техогляд, там, якщо там якісь там негаразди, воно приїжджає до нас, ми його перевіряємо, хлопці його. Знову ж таки тестують, випробують, змінюють якісь там, проводять ремонт, якщо необхідно. Ну і потім відправляють далі працювати. Є підрозділи, от нещодавно я в них був, ну там один. З найкращих збройних мені здається навіть найкращих збройних сил екіпаж безпілотної авіації. Вони літають на е, нашій Валькірі. Слухайте, а ще про такий людський аспект. Розкажіть про те молоко, яке ви передаєте на фронт, і його так чекають це, так, це, так, це, завжди. Це стратегічний запас. да. А, так. <laughs> е, молоко да це компанія «Люцдорф», Якщо не помиляюсь, вони нам. Ну, ну, чи то з 2014, чи то з якого року, я вже сам не пам'ятаю, але це стабільне, там палета чи скільки там приїжджає, їх розвантажується, потім розсилається по фронту, тому що молоко молоко це є молоко. І молочка там зранку випити, теж хочеться хлопцям. Окей, ну, якщо от. взяти ширше, ну скажімо, є компанія виробник молока, вона надає свій продукт для того, щоб ви так, це передали так, до війська. Так. Які типи бізнесів і як бізнеси зараз допомагають чи можуть допомагати, якщо зараз хтось нас чує з власників керівників бізнесів, ну можливо, вони могли би підключитися. Так, це, ми відкриті для цього, і в принципі для цього і існує благодійний фонд армія Сос. Наразі нам допомагають. Е Такі компанії, як Ціклум, да, які постійно нам перераховує на благодійний фонд відповідні суми. Dragon Capital, ну, компанія, в якій я працюю, яка вже з 2014 року допомагає по всім проєктам. Ряд інших компаній, Плюсдорф, ну, молоком, да, Тобто це все відкрито, можна перерахувати кошти на благодійний фонд. І відповідно, там ну вся документація. Я, я просто сам не скажу зараз по бухгалтерським документам, як так що, але у нас є наш керівник, Ярослав, директор. Він же е, головний фінансіст. Тому, він так, всі, так, він так. все знає, да так що є запитання, ви можете просто нас назвати. він дуже скрупульозно Комичити. подає звітність. Я да. просто навіть колись перегадав. А, а персональна допомога от кожної людини, наскільки вона важлива? Це ж не будуть якісь шалені гроші. Ви знаєте, тут ну на картку інколи приходять і по 10, і по 20 гривень. Колись це було, коли бабуся приходила і приносила просто пакет гречки, да, і казала, хлопці, вибачте, у мене просто пенсія невеличка, більше не можу. Да? і В той момент якраз у мене до нас приїхали хлопці, ну самі військові. І вони воно, це було при них, і я просто бачив, як у них на очах сльози були. Реально. Це, ну, це реальна історія. Це був 2014 рік, якщо не помиляюсь. Дуже коротко. На сьогодні просто таке свято, і хотілося б знову до нього повернутися. Як не зробити з нього ну таку попсу, як не зробити з нього формальність? Що ми повинні знати, розуміти про нашу армію, як живуть там ті хлопці, які зараз перебувають на війні? Скажіть і дівчата. кілька і слів. І дівчата. І дівчата. Скажіть кілька важливих слів, дуже важливих, щоб ми зрозуміли, що відбувається. Ну, як не перетворити, ну це напевне перше за все, усвідомити дійсно, що. Не всі є захисниками, це перше. І друге, що захисниками є як чоловіки, так і жінки. І не варто в офісах влаштовувати загальне яке свято для всіх. Краще на ті, ну, дівчатам я знаю, полюбляють таке інколи робити. Краще на ці кошти, які ви це збираєте, візьміть, перерахуйте в той же благодійний фонд. там, Армія СОС, будь-який інший, який працює. І повірте, на ці кошти. Там два-три планшети. Це вже буде найбільш дієвий результат. Да, я Бо можу... вони рятують реальні І Вони реально життя. працюють. Так, вони рятують життя і вони реально працюють. Дуже дякую. На цьому на жаль, час наш закінчився. Олександр Фощан, волонтер армії СОС, був у нашій студії, а ми скоро повернемось.